Страшний сон російських пропагандистів здійснився. До Росії і справді дійшли солдати з країн НАТО. Хоча є невеликий нюанс. Мова йде про польських добровольців. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин» і зараз я все поясню. На фоні прориву кордонів Білгорщини про українськими росіянами у мережу потрапили відео роботи поляків. На відео добре чутно польську мову. Їхні обличчя приховані, але настрій бійців бадьорий. Так, на одному з відео жартують на фоні таблички з російської пошти. Кохані, хочу ти повідомити, що добрався з нової пошти присилка. Курва, далеко їм висилала, що воно зап'єрнала, що не кілецю. На їхній формі жовті пов'язки, такі ж, як у військових ЗСУ, а також у членів російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії». Усі вони носять однакові розпізнавальні знаки. Польський добровольчий корпус, судячи з відео, у своєму розпорядженні також має військову техніку, БТРи і танки. Є там щось цікавого? А завод чи немає якісь броні? Нема чи якісь броні нема? Якийсь лічний новий БТР, курва. От Зорро. У їхньому складі ветерани польського спецназу, а також добровольці етнічні поляки. Польський добровольчий корпус раніше брав участь у боях у Запорізькій області та під Бахмутом. Тепер же вони опинились на Білгорщині. Операція проводилася спільно з ЗСУ та бійцями російського добровольчого корпусу РДК. Завдання було виконано з честю та без втрат. Це було наше перше завдання, і наші хлопці були високо оцінені командуванням. Бачимо, що на Білгородщині стає все дедалі гарячіше. Ми будемо тримати вас у курсі подій. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі. З вами була Наталія Мартинюк. Це «Фабрика новин».